Це упування моє на Тебе, мій присвітлий раю, на милосердіє Твоє. Все упування моє на Тебе, Мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, пренепорочна, я благая, молюся, плачу і ридаю, возри, пречистая, на їх отих окрадених, сліпих, невольників, подай їм силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Достойно, п'ятая, благаю, царице неба і землі, вонми їх стону і пошли благий конець, о все благає.